Доброго ранку. Прямий ефір сніданку з 1 плюс 1. І завжди ми говоримо про здоров'я і дбаємо про вас. Не як в Білорусі. Здоровий спосіб життя нині не в моді, принаймні, така картина спостерігається у наших сусідів, про яких тільки що сказав батько Лукашенко та бійці білоруського КДБ тепер ганяють звичайних фізкультурників. Ви не повірите, але в Мінському парку імені Горького бігати вранці небезпечно для здоров'я. Днями там до групи людей з товариства «Тверезість – це легко» підійшли силовики і попросили їх полишити територію. Свої слова мотивували тим, що біг – це несанкціоноване зібрання. Отаким чином у Білорусі навіть ранкова пробіжка, яка сприяє начебто здоровленню нації, тепер табу. Ну а які справи в Україні? Я знаю, що кожного ранку на ранковій пробіжці в Києві можна зустріти нашу сніданківку Миросю Ульяніну. І вона ні в кого ніякого дозволу на біг просити не буде. Який у неї настрій та кого вона зустріла сьогодні? Давайте запитаємо просто зараз у неї. Мирося зараз у нас на прямому включенні. Миросю, тобі привіт. Де ти є? Які справи? І чи не холодно зараз бігати? Доброго ранку, Руслане. Фізкульт, привіт тобі, а заодно і всім тим, хто дивиться сніданок. Я зараз в Києві, в парку Василка. Це територія Нивок. В принципі, ось там от неподалік мій будинок. А насправді, я думаю, що про холод ти пожартував, бо мені уже хвилині на 10-й моєї пробіжки здається, що на вулиці не плюс 4 градуси, а всі плюс 34, бо, як ти знаєш, під час пробіжки серце починає інтенсивніше працювати, м'язи тренуються, а звісно, зайві калорії вони спалюються, ну а хороший настрій одразу з'являється. Все, що стосується мінських наших друзів, яким заборонила бігати в парку, я дуже здивована, оскільки я бігаю уже рік щоранку, і мене жодного разу ніхто не зупиняв, ніяких перешкод на моєму шляху не було. Тому бігати в українських парках можна, перевіряла я сама. Якщо ви зараз вийдете, звісно, побігати, то я вам скажу одразу, правоохоронців не зустрінете. Вони чи то ще сплять, чи то охороняють когось іншого в цей час. Але тим не менше, в парку можна зустріти три категорії людей. По-перше, це такі, от як я, бігуни. А їх, наприклад, в Європі дуже багато. Від малого до великого бігають усі. В Україні, на жаль, менше. Влітку, до речі, все-таки можна хоча б когось зустріти, а вже от восени і взимку нікого. Я, наприклад, сьогодні жодної людини в парку, на жаль, не побачила, ніхто мені не склав компанію. Ну, а друга дуже численна категорія – це власники великих, малих, середніх собак. Оскільки хочуть вони чи не хочуть, а їм доводиться вранці прокидатися і йти прямісінько в парк, оскільки свого домашнього улюбленця вигуляти потрібно. Єдина моя вам засторога, якщо ви біжите і біля себе бачите собаку, все-таки знижте трошки темп, оскільки ви добре знаєте, як будь-яка собака реагує на все, що швидко рухається, чи то людина, чи то якийсь предмет. Навіщо вам зайві клопоти? Ну, а третя категорія дуже лояльна, демократична і найспокійніша – це, звісно, мами з дітками, які гуляють різного віку, від зовсім малесеньких немовлят до ось таких от уже трошки старших діток. А насправді, Руслане, якщо ти маєш бажання, то, будь ласка, приєднуйся до нас після ефіру. Це буде яка? 10-та година, в принципі, не дуже пізно, і тому це теж можна буде назвати ранковою твоєю пробіжкою. Миросю, ти так захоплено про все розповіла, що я таки хочу приєднатися справді. От тільки я буду на велосипеді, якщо хочеш. Ти тільки от мені скажи і нашим глядачам повідом, як зранку взагалі ти себе змушуєш вийти в парк? Насправді все дуже просто, якщо ви знаєте один секрет. Дзвонить будильник, ви одразу встаєте, вдягаєтесь і виходите на вулицю, поки мозок ще не встиг придумати вам сотню відмазок, чому ви не підете. Холодно, дощ, втомилися, надто багато справ сьогодні і так далі. Якщо це все входить в звичку, це все дуже просто. Десь день уже на 10-й. Ви розумієте, що завтра хочете вранці встати і побігати. А друга моя порада – це не ставте ніяких рекордів. Нехай це буде 20 хвилин, 15 хвилин повільного бігу, але все рівно це буде вам на здоров'я. Ну і третє. Я особисто не обходжусь без мобільного телефона, а де вмикаю радіо або плеєр. По-перше, я завжди на зв'язку. Раптом хтось захоче мені потелефонувати вранці. А по-друге, під динамічну, ритмічну музику дуже добре бігати. Теж перевіряла на собі, бігаю тільки так. Але пам'ятайте, що, звісно, біг – це теж спорт. І є певні правила, яких потрібно дотримуватися. Яких саме знають професіонали, з ними я поспілкувалась напередодні. І прошу подивитися мій наступний сюжет. На
Найпростіший спосіб тримати себе у хорошій фізичній формі, боротися із зайвими кілограмами, а також депресією, а це восени особливо актуально, це щоранку бігати. Цю тезу уже давно довели вчені, і все більше людей її тепер розділяють. Люди, которые бегают с утра, как правило, работают очень хорошо весь день. То есть тонус повышенный, бодрость и чувство легкости в организме. Кому, как не вчителю физкультуры, найкраще знать, как вранці бегать можно, а как нет? Вона нас и проконсультировала. Естественно, бежим мы трустой, медленным бегом. Мы обязательно вдыхаем носом, выдыхаем ротом. Это для того, чтобы правильно распределялся кислород по легким. Нельзя бегать до того момента, когда вы совсем вот понимаете, что вы устали. То есть вы бегаете ровно столько, что вы понимаете, есть небольшая усталость, но если я отдыхаю, я могу бегать еще. То есть вот с этим вы должны закончить бег, обязательно идти принять душ, принять завтрак, и после этого вы уже можете спокойно посещать работу, учебу. Никогда не рекомендуется перед бегом кушать и пить. Одежду мы подбираем соответствующую сезону. Например, если мы берем вот сегодняшнюю погоду в эти дни, то утром, как правило, плюс 5 градусов, соответствующий мы одеваем спортивный костюм, уже желательно там гольфы, чтобы чуть подлиннее были, кроссовки. Туда мы одеваем легкую футболку, можно одну какую-то теплую кофточку, курточку. Если вы не в городе бегаете, а в парке, в лесу, то желательно уже сейчас, конечно, одевать легкую шапочку вязаную, ну легкую, трикотажную такую. Детям так же, как и взрослым, обязательно нужно бегать. Это как минимум надо начинать лет с 4.